пити підроблені ліки. Увага! Вилікувати рак можна крейдою. Ціна на ринку – 3-5 тисяч доларів. Величезний обман ціною у життя. Прикордонники вилучили партію дорогих підробних ліків, які прописують хворим на рак та гепатит С. Курс препаратів Ербітукс, Келекс і Рекормон коштують на ринку до 10 тисяч доларів. Але злочинці продавали їх удвічі дешевше, на що, власне, й купились хворі. До сих пір невідомо, скільки життів забрали ці псевдоліки. Та продавати пустушки замість діючих препаратів вигідно і на масовому ринку. У топі підробних лікарських засобів жарознижуючі і противірусні. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, фальшивкою можуть виявитися кожен 10-й препарат. Як вам відрізнити підробку, вже знає Анна Чайка. Ліки, що не лікують. Якщо в неї рак, вона все одно помре. Нема відповідальності, нема гідності, нема честі, совісті. А іноді її вбивають. Я просто лягала, вже думала про те, як заповіт писати для дітей. Перевірте свої домашні аптечки. Щонайменше кожна 10-та упаковка може бути підробкою. Це офіційна статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. І її оцінка ще не найстрашніша. Близько третини людей зіткнулися з ситуацією, в якій вони підозрювали в тому, що вони споживають фальсифікат. Як до ваших аптечок потрапляють незаконні ліки з Росії? Так, а це українське виробництво? Чи що це? Роблять німці, це роблять у Росії в Воронежі. Ми його постачаємо через ДНР. Чому купівля медпрепаратів з рук і в неперевірених місцях може стати останньою вашою покупкою? Я швиденько біжу до лікаря-ендокринолога, а вона дивиться і каже, таке відчуття, що ти місяць не пила взагалі таблетки. Я кажу, як не пила? Ось, п'ю. Та як відрізнити підробку? Дивіться далі. Це у нас фальсифікат. Бачите, такий сіруватий колір має. І інша упаковка. Да, це оригінал. 7 років тому Ольга почула страшний діагноз – рак молочної залози. На той момент через страшну хворобу вона вже поховала найрідніших – матір, батька та брата. І ось, тепер у неї теж рак. Мій брат помер у 2006 році, мама померла через 3 роки в 2009, і в 2012 мені встановили діагноз. І це, думаю, дуже було важко, тому що я бачила, як вони помирають. Їй треба було якось боротися, хоча б заради своїх дітей. І заради тих жінок, кому вона і її благодійна організація будуть допомагати, коли вона одужає. Я знала, що після цієї крапельниці почнеться випадіння волосся на голові. У мене були такі довгі біляві волосся, я їм пишалася, знаєте, воно гарне було. От, я почала плакати. 60 тисяч доларів на лікування, проданий бізнес, продане житло, суцільні борги. Все, аби дозволити собі купувати такі необхідні препарати. Необхідні і дуже дорогі. Ціна – один з критерій фальсифікату. Саме онкопрепарати найчастіше фальсифікують, адже вартість таких ліків за одну упаковку може починатися від декількох тисяч доларів. А що робити тим, у кого і декількох тисяч гривень немає? Ці люди, які не можуть купити оці 8 упаковок за 12 тисяч гривень, і просто в темну, як ця російська рулетка, приймати ці ліки чи ні. Перевірити якість ліків від раку в лабораторії дуже складно. По-перше, необхідно спеціальне обладнання, яке не всюди є. По-друге, ніхто з хворих, які для купівлі ліків продають квартири, не згодні жертвувати ампулами за 200 тисяч гривень заради того, аби перевірити, чи справжні вони, чи ні. Втретє, важко довести, що людина померла саме через підробку. Доказати про те, що вони виробляли, ну, фальсифікували ліки, і це призвело до тяжких наслідків, дуже важко. Тому що люди, які купляють, і для людей, які купляють такі ліки, ну, завжди вони, не буду говорити приречені, але це дуже-дуже складні хвороби, де відсоток одужання дуже малий.
Цими користуються шахраї, які умисно прирікають людей на смерть. Справжню інтернаціональну мафію з підробки онкопрепаратів та ліків проти ВІЛ і СНІДу нещодавно викрили у Києві. Це злочинне угруповання. Вони взяли оригінальний препарат, взяли його, розклали, типографія наштампувала такі самі упаковки. Тобто, ну, звичайно, це реальна підробка. Адвокат Ілля Костін вже багато років займається саме медичною сферою. Захищає фармкомпанії, які стали жертвою злочинців, що фальсифікували їх ліки. Та ця історія шокувала навіть його. Аферисти в Києві виготовляли підробні ліки, а потім продавали їх по всьому світу. Багато людей було задіяно. І це все, в принципі, це група. Єгипет, Турція, Ізраїль, Індія, Італія. Росія, звичайно, Сінгапур, туди потрапили ліки. А там, в цих країнах, свої угруповання, які брали, розповсюджували послуги. Масштаби заробітку вражають. Лише з продажу одного виду препарату суми у декілька мільйонів доларів. А всього було близько 160 різних видів медикаментів. У людей Rolls-Royce тут заарештовано. Розумієте? Тобто об'єм такий. Не виключено, що саме у таких ділків купувала ліки одна з підопічних Ольги. Одна з дівчин написала, що мамі змінили лікування. Сказала, що в мене залишилось дві упаковки. І я одразу помітила зовні розбіжності, тому що я знаю виробника цих ліків, я ці ліки просто знаю. І я сказала, що а навіщо ви пропонуєте фальсифікат? А вона сказала, що вона не знає, вона подзвонила мені телефоном, вона плакала. Її мати мала такий самий діагноз, як і Ольга, але жінка не вижила. Ліки не допомогли. Чи це було фальсифікат, чи це були ліки, які не мали умов зберігання? Давайте розберемося, що взагалі таке фальсифікат. Фальсифіковані ліки – це коли під маркою відомого препарату злочинці умисно виготовляють підробку, копіюючи оригінал один в один. Що кладуть замість ліків? Крохмаль, крейда, дешевий анальгін і навіть будматеріали, аби підробна пігулка краще трималася купи. Ліки, які не містять діючої речовини і не вироблені офіційним виробником. Крім цього, є ще сірий імпорт – ліки, які були завезені в країну нелегально. А значить, щодо того, чи правильно їх транспортували, зберігали, виникають великі питання. І ліки можуть не тільки не допомогти, а й нашкодити. Тому дуже важливо купувати ліки у перевірених аптеках, яким ви довіряєте. І точно не варто купувати їх в інтернеті, особливо якщо пропонують великі знижки. Бо перша ознака фальсифікату або неякісних ліків – це ціна. Занадто низька ціна. Зараз є дуже багато об'яв в інтернеті, інтернет-аптеки. Через інтернет-аптеки значно вища ймовірність, що тобі кур'єр привезе щось не з одного складу офіційного, а з іншого неофіційного. Багато хто так і купляє, адже оголошення буквально на кожному кроці. Телефонуємо і ми. Пропонують медикаменти для печінки зі знижкою 30-40%. Це українське виробництво? Чи що це? Роблять німці. Фоспію форти роблять у Росії у Воронежі. Чому така низька ціна? Пояснюють просто. Ми його постачаємо через ДНР. Домовляємось про зустріч і в назначений день приходимо з грошима. Доброго дня, Аня. Тиграм, ось це коштує 500. Дивіться всередину, перевіряйте. Ось це коштує 200. Перевіряємо термін придатності, інструкцію. Все на перший погляд виглядає нормально. Тільки виготовлено ліки в Росії, а в Київ привозять з окупованих територій – ДНР. А як взагалі в ДНР з'являються російські таблетки? Ви ж розумієте, що Росія має там сферу своїх інтересів. Формально це ввозиться як гуманітарна допомога безкоштовно. Але там вона починає продаватися, там свої комерсанти. Там це коштує по 300-400 гривень. Але в ДНР зараз не до того, щоб печінку лікувати, і тому люди постачають це все сюди. Таким бізнесом хлопець займається вже півтора року. Є як постійні клієнти, так і постійні постачальники. Ось це є. У нас в холодильнику стоїть його дофіга. Купуємо ліки і прощаємося.
Навіть якщо ці ліки не фальшивка, не можна бути впевненими, що їх правильно зберігали і що вони не втратили свої якості і не зроблять вам навпаки гірше. Без своєї аптечки не може вийти з дому Наталя. Всі сумки в таблетках. Усі сумки в таблетках. Від тиску, від серця, кальцій. Все, що тільки можна, у мене в сумках є. 10 років тому жінці видалили щитовидну залозу. І тепер вона пожиттєво на гормональних препаратах. Наталя одна виховує 8-річного сина. Живе дуже скромно. Тому намагається економити на всьому. І коли побачила у приватній аптеці свої ліки за дешевшою ціною, ще й з безкоштовною доставкою, замовила, не думаючи. І почала приймати. Через 3 тижні я зрозуміла, що щось зі мною не так. Мені стало погано. Я стала сонлива, почало закладати носоглотку. Жінка приймала прописані їй гормони, як завжди, але з кожним днем їй ставало все гірше і гірше. Я просто лягала, я вже думала про те, як заповіт писати для дітей. Кому що залишити? Вранці встаю, сповзаю з ліжка, доповзаю до лабораторії, здаю аналізи, а виявляється, у мене аналізи у 10 разів збільшилися від норми. Вердикт лікаря-ендокринолога. За аналізами Наталя ліки начебто взагалі цілий місяць не пила. Я кажу, як не пила? Ось, п'ю. І ще пару пігулок лишилося. А вона, ні, у тебе повністю порожня. Ти місяць не пила пігулки. Я кажу, як таке може бути? Я ж пила. Я ж не з глузду з'їхала. А вона каже, швидше за все це була просто пустишка. Тобто фальшиві пігулки. Часто звернувшись до лікаря, жінка почала знову пити пігулки з тієї аптеки, де раніше завжди купувала. І з часом організм прийшов в норму. Я більше не ризикую купувати в інших аптеках, де на 2 гривні дешевше. Купую лише в одній і тій же. Я почала питати, як дізнатися, де фальшиві, а де ні. Як розпізнати, де фальсифікат, а де ні, знають у Державній службі з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Це лабораторія, у якій і перевіряють всі медичні препарати. Головний у ній – Ігор Лесик. У нас аскорбінова кислота, лікарські засоби аскорбінова кислота, треба встановити кількість, скільки там уважно. Перевіряють як наявність діючих речовин у ліках, так і зовнішній вигляд упаковок. Яким чином виробник захищає свою продукцію від підробок? В даному випадку ми от при денному світлі бачимо, що у нас нічого підозрілого немає, так? І коли нам розмістити його під ультрафіолет, то ми з вами побачимо такі гарні логотипи. Крім дорогих ліків, дуже часто фальсифікують найдешевші – сезонні ліки, розповідає фахівець. Будь-які там мультисимптомні, протизастуди, якісь там обезболюючі, які продаються дуже добре або зарекомендували себе як ефективні ліки. Люди, продажі дуже високі і, відповідно, можна знов-таки вклинитись в цей процес з мінімальними затратами отримати максимальний прибуток. Аби розпізнати підробку, необхідно дуже добре оглянути упаковку. Нерівний шрифт, орфографічні помилки, порушена цілісність упаковки. Номер серії на упаковці повинен співпадати номер серії на блістері або на пакетику. Обов'язково треба звертати увагу ще такі важливі моменти, як українська реєстрація. Бачите, тут на такі от буквочки UA. Тож перевіряйте уважно. Від цього залежить ваше здоров'я і навіть життя. Адже 50% підробок, 30% чи всього 10%. Та хоч і 1%, якщо вони є, а вони є, значить ніхто не застрахований. Схоже, що все почало розпухати ще декілька днів, і я могла би просто задихнутися.